Не було. Спочатку координатор був Віталік, Таня, потім на метове містечко починало функціонувати. Був САБО, був ВУЗ, потім Кравченко з'явився, потім мінялось. Ніхто особливо, чесно кажучи, не хотів бути тим комендантом, тому що там треба було жити фактично. І не було такого, як ви собі уявляєте, що співбесіда, резюме, ти хто, о ні, ти на коменданта не підходиш. Ні, цього всього не було. Були діти, як дехто називає, але ті діти реально почали. Потім були дорослі, потім був період такий, що депутати мали чергувати вночі. Були такі періоди, що депутати привозили там купу харчів. Були такі періоди, що вони ночували, чергували. Були такі періоди, два тижні пройшло, що присилали помічників, втомились, вже далі було важко. І ті люди, які згодились на ту роботу, я, наприклад, був задоволений, що є там Таня, чи Юля, чи хтось, роблять цю роботу, роблять. Можливо, це наша помилка, що ми не думали потім в ці масштаби, які там. Потім прийшла пані і починають збирати гроші. Були такі випадки, що брали гроші, тікали, крали, тікали. І тому була певна така, незрозуміло, ми людину не знаємо. У мене була така ситуація. Я веду вічер перед перед засіданням, перед сесією обласної ради. 3000 студентів стоїть, пані приходить, я хочу виступити. Добре, вона починає виступ з того, що я психічно хвора, застрога. Я мушу, розумієте, 3000 людей, я мушу якось на це впливати. Тому, можливо, були такі речі, що не пускали. Потім ми дізналися вас краще, що ви з організації. Я перепрошую, якщо вас тоді не пускали. Я вам скажу чесно, що сварились між собою так часом, що клоча летіли. Ті, хто назовні виглядав як координаційна рада, з Юлією, з Танею, з Хохльовим, потім мирились, потім... Зараз ви бачите, хто з ким десь розійшлися. Але якби ми оце все винесли тоді, Майдану б такого не було в Рівні. Слава Богу, що ми якось змогли це пережити. Тепер нам треба нормальні висновки. Я вважаю, що в інтересах Юлії застави чи когось іншого показати всі документи, які тільки є. Всі, по максимуму. Розказати те, що документів немає, розказати, згадувати. Я можу сказати, на що мені давали гроші, на що я їх витрачав. Я можу згадати приблизно все. Це кілька тисяч гривень було. Всі, це інтерес нас всіх. Якщо ми зараз дискредитуємо Майдан, то потім буде важче нам разом щось зробити і разом наступні акції на довірі мають будуватись. Висновки є, все має бути на паперах, все має бути з актами. Якщо сьогодні на Майдані цього не роблять, треба це почати робити. Якщо десь збирають гроші, треба почати це робити. Мій заклик такий. Якщо немає фактажу, хтось вважає, що Матчук керує опорою. Хтось вважає, що американці керують Майданом. Фактично, американці є основним грантодавцем опори. Значить, можна послухати Путіна, Лаврова, що це все, але це дурниці. Хто знає цих людей, той розбирається, де суть, де правда і де вигадки. Я би просив всіх, Ельдара, всіх, щоб не дискредитувати Майдан, щоб не дискредитувати цей рух громадсько-політичний. Максимум, тільки факти, ніяких здогадок не треба говорити. І від дівчат, і від всіх звіт дайте, і зніміть всі питання. Що?